Я Голубець Каміна Євгенівна, учениця 4 Б класу Березівської загальноосвітньої школи імені Федора Петровича Бриця. Народилася та проживаю в мальовничому селі Яреське. Воно бавить не лише своєю гарною природою, але й видатними пам'ятками. Рід росте дуб. За переказами його посадив видатний письменник Микола Васильович Гоголь. А ще до нас в село приїжджав самий найвідоміший український кінорежисер Олександр Петрович Довженко і зняв тут самий відомий український фільм «Земля». Ще я цікавлюся творчістю видатних письменників. А саме творчістю Лесі Українки, Івана Франка та Тараса Григоровича Шевченка. Найбільше мені подобається творчість Тараса Григоровича Шевченка. Зараз його віршів є актуальним, він уже появився. Серед них є уривки, які пов'язують з нашою ситуацією в Україні, а саме війною. Тому я хочу прочитати невеликий уривок з його творчості. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Тяжко, важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї миті. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України. І вам слава, сині гори, кривий богуті. І вам, лицарі великі, Бога не забудьте. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую за увагу, до нових зустрічей!